Привіт усім, вітаю вас, друзі. Вчора бачився зі своїм старим товаришем, якого я не бачив вже досить давно, і він мені розказав історію. І ця історія буде цікава для тих, хто хоче змінити своє життя, але боїться, хто хоче почати, але не знає, з чого, хто мріє жити нормально, а не виживати десь на заробітках у Європі. Отже, поїхали. Мій товариш, звати його Сергій, народився в невеличкому містечку Львівської області. Був звичайною дитиною, без жодних суперздібностей. Оцінки в школі були вищі за середні, але вже тоді подобалося програмувати. Верою інформації, яка тільки починалась, на касетах він починав вивчати основи Basic. На той час це було просто нереально, коли ти через LPT-порт міг запрограмувати блимання лампочок, щоб був ефект гірлянди. Далі були перші Pentium, звичайно ж Pascal, це всі проходили, мабуть. Цю мову і ми вивчали в школі, ну як вивчали. Знання були трошки більше, ніж у викладача. Зі своїми навиками він назбирав грамот з міських та обласних олімпіад, з інформатики, алгебри, геометрії. Після школи пішов навчатися в НАУ на факультет телекомунікацій і захисту інформації. І все ніби було нормально, все сходилося. Але щось пішло не так у Сергія. А пішло вже якесь відхилення, як він розказує, від курсу. Оскільки родом він був з містечка, яке було близько від Польщі, то його далекоглядні IT-плани швиденько помінялися на можливість заробітку. Тобто, можна сказати, швидкі гроші. Їх можна було заробити вже і зараз, а не через 3-5 років. І то ще невідомо, як би все склалося. І він свідомо вирішив завершити навчання після першого курсу і пішов працювати. Ким тільки, розказує, не був. Слюсарем, зварювальником. Монтував якісь металоконструкції до євро. Там ще щось. Проте остання професія, яку він освоїв і не збирався вже змінювати, це водій далекобійник. Як він розказує, їздив в Росію, в Казахстан, Білорусь до конфліктного періоду. Далі перейшов виключно на Європу. Стаж водія далекобійника більше 5 років. З'явилися документи на постійне місце проживання у Польщі. От. І взагалі за кордоном він провів близько 10 років. І тут, як він розказує, почалися знову думки про програмування, про IT-сферу, про те, чим він захоплювався в молодості та в юнацтві. Ці думки, як він каже, мене покинули дуже давно. І я навіть не згадував, що таке програмування. Найбільш такий неочікуваний переворот відбувся, коли дружина взнала про моє шкільне хобі і ті досягнення у вигляді відзнак та грамот, які в мене були. Вона відверто мене умовляла. Звичайно, що я абсолютно не вірив в себе та свої сили. До того ж, на той час мав роботу. Як він каже, в дуже хорошій компанії. Зарплата 1600 євро на місяць. Не знаю, як дружині вдалося мене переконати. Проте в березні 2019 року я почав рухатись в айтішному напрямку, якщо можна так сказати. Свій внесок, в кавичках, зробив і знайомий професійний програміст, який підказав, куди купати. Ідея була одна – не тратити грошей на навчання і вчитися виключно з безкоштовних ресурсів, щоб у разі невдачі не було б так шкода. Навчання було з Ютуба. Як кажуть, Ютуб – наше все. На той час на вантажівці їздив у режимі 3-1. Тобто 3 неділі працював і неділя була, один тиждень був вільний, який був я, в принципі, вдома і качав все з мережі, все, що могло б допомогти, буквально гігабайтами. Я абсолютно не знав, ким я хочу бути в цій сфері, і тому доводилося вчити багато. На вихідних у водіїв-далекобійників багато вільного часу. Хтось варить їсти, хтось дивиться телевізор, хтось просто п'є спиртне. А я поглинав гігабайти інформації і пробував. Теоретик з мене ніякий.
Зате практика – це моє. Почалися перші консольні програмки. Далі WinForms і навіть трішки WPF зачепив. Ідея була така. Треба було знати все потроху, бо часу в мене не було довго вчитися. Я тоді поставив ціль. З нового року починаю шукати роботу. Це майже після декількох місяців самостійної підготовки. Після різнопланових десктопних програм почав вчити ASP.NET. І ця технологія відверто зайшла, як кажуть. В інтернеті доволі багато безкоштовної інформації про цю веб-розробку на неті. Звичайно, були й інші. Усе це було в перервах між дорогою, постійними завантаженнями та розвантаженнями, тяжкою роботою по всій Європі. З вересня я почав робити проекти. І першим був редизайн та розширення функціоналу сайту компанії, у якій я на той час працював. Мій шеф дуже здивувався. Як це? Далекобійник, українець в Польщі ще й сайти робить. Далі були ще два більш навчальних проекти. Інтернет-магазин та портал для водіїв. А час минав. Я вчився, працював і працював наполегливо. Я розумію, що скільки б не вчився, сам все одно всього не вивчу. Треба не боятися і наважитись діяти. З чого ж почати, коли ти вже відчув, що пора? В першу чергу це, мабуть, резюме та портфоліо. Швиденько зробивши ще один сайт та простеньке резюме англійською мовою, я вирішив розсилати відгуки на вакансії. Лише для того, щоб отримувати тестові завдання. Їх перевіряють справжні спеціалісти. І так я отримую зворотній зв'язок. І це був правильний крок. У резюме ніде не було зазначено, що я далекобійник. Але і досвіду теж було нуль. Я надсилав резюме майже на всі вакансії, де було підходящі для мене умови в неті. І вже зараз я можу так сказати впевнено, що це є запорука успіху. Не бояться. Розсилати треба чим побільше і не на одну вакансію. І чекати, що це воно. 80% компанії мені відразу відмовляли на етапі резюме. Але були й такі, які відправляли свої тестові. Я їх робив завжди вчасно. Проте, звичайно, що ніякого професійного досвіду у Сергія не було. І код не був таким, як слід. Хоча все і працювало згідно з технічним завданням. І тут неочікувано для мене почалися співбесіди, яких я так довго чекав. Головне в співбесіді – вір у себе і в те, що ти робиш. І ось людина, яка ще півроку тому не знала, що таке IT-сфера сучасна, що з нею робити, яка абсолютно не вірила в цю авантюру, яка була впевнена, що професія водія-далекобійника – це вже на все життя і вже далі нічого не буде, починає вірити в нову ідею і починається нове життя. Співбесіди Сергій проходив і вдома в період відпусток, і онлайн, прямо в кабіні вантажівки під час рейсу. Читаючи вакансії, він вже не лякався тих страшних слів, які там були написані. Ось. І його спам-розсилка, резюме, стала ще більш активною. Як він каже, відправлено більше 100 резюме, пройдено близько 10 співбесід, виконано 17 тестових завдань. Та було завершено 4 онлайн-тестування. І це все з нульовим досвідом розробки і без копійки грошей, вкладених у навчання. Коротше кажучи, постарався. Мета була одна – знайти роботу з нового року. Але разом з тим були й вимоги. Йому на той час було вже 36 років. Сім'я, ну і так далі. Працювати за $200-300 нелогічно. Треба заробляти більше. Він хотів мати без досвіду мінімум $500 на місяць. Плани ніяк не збувалися. Але так сталося, що в кінці 2020 року в нього з'явилося вже 3 офери. І 2 з них навіть трохи перебільшували сподівання по заробітній платі. І ось починалося вже, можна сказати так, нове життя. І ось вже з грудня місяця він став девелопером у київській, такій досить відомій продуктовій компанії.
з крутим драйвовим колективом. Як він каже, працює ще, почав працювати у стартапі. Ось, і за півроку перетворився з любителя далекобійника у програміста з доходом на рівні Strong Junior. І як Сергій підсумовує, і зараз каже вже, що я вже впевнений у завтрашньому дні, і з упевненістю можу сказати, що не потрібно витрачати час на сумніви, постійне зважування за та проти. Життя дуже швидко проходить, і треба просто діяти. Вчитися, пробувати, робити помилки. Проте потрібно старатися і не боятися. Головне не боятися. І, як він каже, мені дивно зараз чути думки молодих людей, які кажуть, що вони сумніваються в своїх силах, навіть навчаючись у спеціалізованих вишах. У мене не було нічого. Була просто ідея. Цю ідею я просто обдумував, не витрачав час, я вірив в неї. І в мене почало виходити. Так що, друзі, не гайте часу, беріть і робіть. Абсолютно все можливо. Все залежить тільки від нас, самих. Треба тільки одне – бажання, щоб воно було. І головне – вірити в це бажання. Ось таку розповідь мені повідав Сергій. Ми ще трохи попили кави, там поговорили про життя. Він розказував про свою сім'ю. Ось. Був якийсь період, коли грошей не вистачало. Особливо це відчувалося в період переходу, коли його резюме програміста, ну, ще не програміста, але його резюме не приймалися. Була якась трохи зневіра. От. Каже, що десь якісь моменти були такі, коли вже сам починав зневірюватись і хотілося це все кинути, працювати далі далекобійником. От. Причому зарплата, в принципі, була добра і хватало, і можна було відкладати. Ось. Але все-таки ідея перемогла, віра в свої сили. Ось. І в результаті зараз в нього вже добра робота. Робота, про яку він мріяв. І не боявся, як говориться, втілювати мрії у своє життя. Також Сергій розказував багато про наших заробітчан у країнах Європи. І також торкнулися тему карантину, як він вплинув на наших заробітчан і хто з наших людей найбільше потерпає від карантину, який в більшості країн Європи запровадили через пандемію коронавірусу. Каже, що дуже багато хто працював у сферах, пов'язаних зі спілкуванням з людьми, там туризм, готельно-ресторанний бізнес, навіть такі низькооплачувані професії, вони також трошки звузилися зарплати. Ті, хто працював на заводах, тому що ця галузь, як правило, більш технологічна. От, і зараз ниточки трошки розірвані. От. Як він каже, от в нього є люди, які працювали на збірці, автомобілі будування, там, на таких простих професіях. Ось. Каже, наприклад, частина виробництва може бути розташована в Польщі, а інша, припустимо, може бути в Італії або в Німеччині. Натомість є дуже великий попит на відправлення різних товарів поштою через інтернет-магазин, так само, як і в Україні. Тобто, все одно є потреба у працівниках з України. Ну і, звичайно, якщо робота не фахова, не кваліфікована, звичайно, люди отримують менше. Але все рівно це більше, як каже, виходить, коли люди сидять, допустимо, на Західній Україні, десь в селах без роботи, звичайно, що краще працювати і мати якусь копійчину в Європі.
шукають дуже багато будівельників, зварювальників. Але з іншої сторони, будівельники і зварювальники і в Україні зараз потрібні, і можна знайти роботу. Якщо добре пошукати, можна з нормальною зарплатою знайти. І ще каже, що різниця між людьми дуже велика, які працюють легально і нелегально. Це також і в країнах Європи. Якщо людина працювала легально, то вона, ну, звичайно, захищена місцевим законодавством. Це і в Німеччині, і в Польщі, і всюди. Як каже Сергій, Європа не зможе розвиватись без українських робочих рук, робочої сили. Тому що демографічна ситуація в Європі не набагато ліпша, ніж в Україні. І робочих рук їм все одно просто не вистачає. І навіть за економічні кризи вони все одно залучатимуть на роботу наших людей, українців. І навіть зараз, період кризи, деяким людям, якщо вони, звичайно, не вирішили там змінити своє життя, ось так, як Сергій змінив, вони можуть перечекати і знову поїхати на роботу. Приміром, за оцінками навіть так друзів, Сергій каже, його друзів, якщо і його оцінки, якщо далі будуть карантини, далі буде така ситуація з коронавірусом, то дуже багато поляків втратять робочі місця. Декілька мільйонів. Це дуже багато. Але Сергій каже, що потрібно враховувати, що 90% відсотків українців, які працюють або працювали за кордоном, вони все рівно працювали не у фаховій сфері, а вони працювали в сфері фізичної праці. І поляки не підуть працювати на ті місця, де працювали українці. Тому для тих, хто хоче змінити своє життя, але боїться, потрібно щось починати. Хто мріє жити нормально, не виживати десь на заробітках в Європі, потрібно змінювати своє життя і згадувати свої мрії, як каже Сергій. Не потрібно витрачати час на сумніви, постійне зважування за та проти, а треба просто діяти. Вчитися, пробувати, да, є помилки, але старатися і головне не боятись. Так що, друзі, не гайте часу, беріть, робіть, як зробив Сергій, змінив абсолютно своє життя, пересів з крісла далекобійника за свою улюблену професію, за професію, яку він мріяв ще з дитинства, і це йому вдалося. І його історія доказує, що абсолютно все можливо. І все залежить тільки від нас. Не боятися мріяти і йти до цих мрій. І треба тільки одне – бажання. Якщо воно сильне, все у вас здійсниться. Друзі, пишіть коментарі. Мені дуже цікава ваша думка з цього приводу, з приводу цього відео, про те, як людина змогла змінити життя, по суті, на рівному місці, втіливши в життя свою мрію дитинства стати айтішником і перейти, як я розумію, на більш кваліфікований рівень, з більшою перспективою. Пишіть свої думки в коментарях, ставимо лайки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на канал. А я вам сьогодні хочу побажати оптимізму, незважаючи, що така весна ще прохолодна і якась трохи зимова, оптимізму в житті
і здійснення всіх ваших мрій. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей. Всім пока!